Бізнес під час війни. На Кіровоградщині житель Нового Миргорода, що має інвалідність, за підтримки програми «Є робота» розвиває власну справу. Чоловік разом з родиною вирощує хвойні дерева. Отримав грант у 150 тисяч гривень та облаштував на ці гроші спеціальні теплиці. Має амбітні плани та радить підприємцям-початківцям не боятися грантів. Ми займаємося вирощуванням дерев. В цій теплиці у нас знаходиться близько 15 200 дерев, які ми будемо подальшому або висаджувати, в нас є свої участки, на вирост, або на продаж в касетах. Житель Новомиргорода Іван має інвалідність через виробничу травму. Показує нам свій бізнес, який розвиває завдяки гранту «Є робота». Такі розсадники вперше побачив, коли був за кордоном у польського підприємця. Він мені розказував, як ростити, як формувати, як лікувати, там, як воно взагалі ці процеси проходять. Коли я повернувся в Україну, я вирішив спробувати, тому що хвоя – це гарно. Це дуже корисно для вашого здоров'я і завжди радує вас. Тує, ялинки, ялівці – в розсаднику Івана, яких тільки хвойних немає. Родина допомагає вирощувати та формувати крони. Для того, щоб займатися живцюванням хвойних дерев, потрібно правильно, по-перше, приготувати сам матеріал, який буде в подальшому використовуватися для живцювання, для витягування корнів. Ви садите, поливаєте, і в ітогі виходить у вас корні, якщо все добре. Ці три теплиці Іван облаштував завдяки підтримці державної програми «Є робота». Подався на грант та отримав 150 тисяч гривень на розвиток власної справи. На ці кошти закупив сировину та мототехніку. Ми маємо вже ФОП, у нас всі офіційні є документи, ми сплачуємо податки, ми беремо людину на роботу, згодом у нас є ще пару проєктів, які ми хочемо реалізувати, тому це будуть ще додаткові місця робочі. Садовий центр та ландшафтний дизайн – такі плани на розвиток у Івана. На даний час держава надає такі гранти. Я особисто людям, у яких є гарні ідеї, хай не бояться, хай пробують, в них все вийде. Тому все залежить тільки від вас, наскільки ви любите свою справу і наскільки ваша буде успішна ідея. Іван власним прикладом хоче показати, що реалізуватись та гідно заробляти можна на батьківщині. З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».